Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сорта і ми починаємо. Голодомор в Україні залишив страшну пам'ять на покоління. Ми звертаємо увагу усього людства на те лихо, яке пережив український народ. Саме про Голодомор будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії. Отож, це Ольга Волошина, директорка, художня керівниця міського телетеатру, і Іван Дремлюга, голова Дніпровського товариства політичних в'язнів та репресованих. Я дуже рада, що ви сьогодні, попри усі незгоди і те, що відбувається в усій Україні зараз, але ви тут, ми на місці, і ми можемо говорити про ті жахи, які переживав і переживає зараз український народ, але Голодомор це взагалі ні з чим не порівняти. І ми сьогодні будемо говорити про ту пам'ять, про яку ніколи не можна забувати. Пані Олю, ось хотіла одразу запитати вас, взагалі про Голодомор. Ви вже багато чого фільмів зробили, так, і багато заходів провели. І цього разу, цього року, на чому ви хотіли би зараз і звернути увагу, так, на чому хотіли би зупинитись? І про що донести і людству усьому, і нашому українському народу? Добрий день всім, хто нас сьогодні і зараз бачить. Пані Юлю, фільм, який я робила в 2008 році, це тоді, саме тоді, коли встановлений пам'ятник при в'їзді у наше місто, стоїть стела. І вона у нашому фільмі є такою дієвою особою. І, знаєте, нагадування, бо та жінка, яка змучена тримає мертву дитину, ми навіть коли знімали фільм, то коли я дивилася на це, я не могла бути байдужою. І фільму вже, бачите, скільки? 14 років. 2008, ну так, ось, 14, я не помилилася. Це треба порахувати, напевно. 14 років, так? І кожного року в ці дні, коли ще ми тільки фільми в телетеатрі створювали фільми, і у нас ще не було театральних проєктів, ми показували саме в ці дні в школах. І я завжди, коли... Це старшокласники взагалі, більше така, вона дуже страшна тема, і ми зверталися вже до 15-річних, 16-річних. Я починала завжди таку творчу зустріч з того, ви сьогодні снідали, ви прийшли на уроки, ви підете додому, мама приготує щось, а уявіть, день, два, три. І оцей настрій, який відбувався, дітки зразу розуміли і уявляли, а як це не їсти? День, два, три. А це ж були місяці. І ось саме з листопада, от ця дата, листопад, який зараз у нас також в листопаді такі події, як якесь магічне коло, яке весь час повертається, якщо ми не вивчили урок, він може повторитися. І, власне, для того, щоб це ніколи не повторювалося, своїми засобами, ну тоді це був фільм. Я знаю, що колеги теж робили вистави, і у нас в цьому фільмі є вистава «Невгасима свічка», яку фрагментами я поставила Академія руху Криворізького нашого театру. Я знаю, що Володя Петренко робив потрясаючу виставу, її бачили «Голодна кров». І, власне, щоб своїми засобами не давати заморозити оцю тему, щоб люди розуміли, що жахіття не можна допустити. Точно так, як і війни, які були, то треба їх не для того, щоб ми розважалися, а для того, щоб зрозуміли, що ми не маємо допускати до того, щоб таке ще могло статися. І, власне, згадуючи ці події, ми такий вечір запланували на завтра. Дай Боже, щоб у нас було світло, бо дуже багато людей збирається прийти, сказати своє слово, можливо, відгукнутися, бо я навіть отримала зараз вірші, які люди пишуть. Сьогоднішні люди співчувають тим, яких вже не з нами. І для сьогоднішніх пишуть, співають пісень, фільми, вистави, аби це не повторилося. Це неможливо, щоб це повторилося.
От я знаю, що в Україні, мабуть, кожна родина, майже кожна, в кожній родині щось, от це лихо, і воно на покоління залишилося. Так. Я пам'ятаю своїх бабусю з дідусем, яких теж розкуркулювали і казали, що навіть забрали з печі їжу, тобто забрали усе і навіть бачили, що діти маленькі, забрали навіть їжу. Тобто це взагалі такі жахи, які нам передавалися від моїх прадідусів і прабабусь, розповідали і пам'ятають. Рівні, так, на генному рівні ми це знаємо, і ми розуміємо, що цього допустити надалі не можна. Так. Звичайно, що людство повинно про це пам'ятати, і не лише українці, а українці просто це все передавати і доносити, і щоб не сталося в майбутньому. Пане Іване, з приводу тих досліджень, які вам вдалося зробити, чи є щось зараз нове, і, можливо, розкриваються якісь ще факти, можливо, щось ще додається до тих розповідей, про які вже ми чули? Наше товариство займається дослідженнями героїв, які боролися з комуністичним режимом у ті страшні часи, коли всі ще мовчали і боялися. І досліджуючи долі окремих особистостей, стикаюся з тою системою, наскільки вона була жорстока, наскільки вона була нищівна і як вона підкорила людей. От Голодомор – це, звичайно, найбільша трагедія, яку пережила наша українська нація. Ми нещодавно познайомилися з біографією одного дисидента, такий родом з Бородаївки, Верхньодніпровського району, Сашко Григоренко його звуть. Це був молодий поет, який за українські вірші загримів на 5 років у мордовські табори. Ми вивчали його біографію, і з'ясувалось так, що він народився в сім'ї, де обоє батьки були свого часу репресовані. А за що? Тільки за те, що батько свого часу, будучи головою колгоспу, в 32-му році видав людям зерно. А це не можна було робити. Ну, трудодень має бути просто запис в книжці. Паличка, так, як нічим не наповнює. Нічим не наповнює. А він взяв і видав зерно там, щоб люди не загинули. Він, бригадир і обліковець були арештовані, поміщені в нашу Дніпропетровську в'язницю. Ізоляційний. Виніс суд рішення розстріл. І це було жахливо. Але потім якось замінили вони на 5 років таборів і направили його на Далекий Схід. На Далекому Сході він працював теж в сільському господарстві і знайомиться з жінкою, яка теж була виселена тільки через те, що вона була донькою Куркуля, як писали. Її чоловік був в Архангельську область направлений, а вона на Далекий Схід. З'ясувалося, що з часом у цього Євтуха, його звали в чоловіка, померла дружина, а двоє діток залишилося вдома з бабусею. А в цієї жінки двоє хлопчиків залишилося теж в Україні. І ось, досліджується це, ми потрапили на такий уривок листа, який вона отримала від своїх односельчан. Він мене дуже вразив, я хотів би зацитувати. Прийшла вісточка з її рідного краю. «Не журись і не плач, Явдошко, бо твоїх діток Господь прийняв». Це двох хлопчиків 5-7 років. «І не тільки твоїх, а й багатьох дітей, і дорослих. Половини села вже не стало. А чоловік твій, Іван, теж віддав Богові душу». Так написав його товариш Архангельська. «А у вашій хаті живе Юхим п'яничка, і город ваш заріс бур'янами, і садок теж пропадає. З тим буває здорова і щаслива, а додому не повертайся, бо ще раз посадять». Прочитавши таке, Євдокія намагалася накласти на себе руки, та люди відвели від гріха. Жорстокий час, нищівне ставлення до людської долі. Ну, людина – ніщо. Чому так сталося? Тому що Україна втратила державність. В 17-21 роках ми мали свою державність, але війна з Червоною Росією привела до того, що ми зазнали поразки. І після цього, як наслідки, були голодомори, репресії політичні, катування, упослідження української культури, мови і таке інше. І тому, коли зараз відбувається війна з Росією, ми повинні усвідомлювати, що втративши нашу державу, ми втратимо все. І ні за яку ціну ми не повинні йти ні на які переговори, а боротися до останнього, щоб ми перемогли цю страшну силу, яка на нас напала.
Так, такі жахи, коли справді знаходяться листи, так, а це ж людина писала, і вона розуміла, що теж може бути покараною. Як взагалі довелося вам працювати з архівними документами, і як потрапляли ці листи? Де вони, де знаходилися? Справа в тому, що в радянські часи всі ці архівні документи були закриті, і лише от останні десятиріччя нарешті були відкриті архіви СБУ, ну, спілки Союзу безпеки України. І там карні справи, які там були, стали доступні до всіх, хто або до родичів, які хочуть познайомити з ними, або до дослідників історії цих людей. І кожна людина може прийти в СБУ, написати заяву і ознайомитися цими справами. Ну, тобто зараз у вільному, можна сказати, так, вільному практично доступі. Вільно, ну, я хочу сказати, даний час, да, військовий час, зараз архіви не працюють. Ну, так, поки так. Що. Ну, я маю на увазі, взагалі, що взагалі можна. Взагалі можна. Я хочу сказати, що якраз коли я працювала над цим фільмом «Чорна сповідь», мені теж дали лист, тоді міністром культури був пан Вовкун, і його надіслали в нашу область, бо, власне, на той лист був написаний жінкою, яка пережила всі ці страхи, і вона в листі тоді написала, що до чого, до Вовкуна. Вона вже була там під 90 років, і вона весь час це тримала в собі і сказала, я вже не буду скоро жити, то я хочу все це, щоб знали. І на основі цього листа, ми також вплетені це у фільм, як вона розповідала там, власне, те, що вона сама була присутнім, як, вибачайте, людожерство було. Так, і вона свідчила про це, що того хлопчика Гришу, якого вони шукали, прийшли. Ну, це взагалі, ну, нас не актриса, це в кадрі є, а саме та бабуся, яка теж пережила цей голодомор, озвучувала актриса, царство небесне, заслужена артистка України Алла Пуліна, це моя, як-то, мама театральна, і вона озвучувала, але в кадрі була та людина, яка пережила. І оці кадри, коли вона підходить мовчки до цієї стели, ви подивитесь, я навіть сама, коли дивлюся, до сліз. Я дивилась цей фільм, я не могла спокійно його дивитися, в мене сльози наверталися, тому що це таке страхіття, тим більше я теж пам'ятаю спогади своїх родичів, і я знаю, що винищені були майже до кінця села, і коли дивишся, скільки людей залишилося, і як вони ще вижили, вони вистояли, справді. Це неймовірно, це просто. Так, да, і да. Мої родичі теж залишилися живими, але розповідали, що їли вже і бадилля, і коли щось там почало рости навесні, то вони збирали, зрізали і з лободи готували собі такі, як жарили, смажили, щось таке. Ну, тобто вони якимось чином, ну, вижили. Я була маленькою, я теж, це ж я ж потім уже коли була дорослою, згадала, мій дідусь, ми граємось у дворі, а він каже, бере оці калачики, а там оці калачики такі закручені, каже, а ти знаєш, що це таке? Я кажу, ну, травка. А каже, а ми їли цю травку. І оце розтере і з'їсть, і піщик оцей зриває, що на кущику, зернятка там, і це ми їли, і це ми їли. І я тоді не розуміла, як це можна їсти. Ну, це вже були 60-ті, 70-ті роки, але я також пам'ятаю, що мені дідусь, скажімо, казав про це, що ось ми оце їли. І коли люди свідчать, і коли ми говоримо про те, жахіття, от мої онуки кажуть, бабушка, це, мабуть, це неправда, такого не могло бути. Я кажу, це було. Було. Ми зараз бачимо, це якраз про те, що ми говорили з вами, це уривки з фільму, які можна буде завтра побачити, так, пані Олю? Так, це якраз ці кадри мені надали центральні канали з Києва, бо вони знімали це. Я не могла такі зйомки зробити. Це був захід такий, як це відкривали. І тому, скажімо, воно ввійшло у цей фільм. І взагалі просто люди, коли проїжджають мимо цієї стели, вони, мабуть, хтось і не знає. Кому цей пам'ятник був і поставлений? І документальні зйомки також ми бачимо зараз той, ну, жах. Це відомі ці жахливі, бо іншого нічого немає. І всі, хто говорить про Голодомор, транслюють ці кадри, ці фотографії. Це те, що залишилось. Але
Мільйони людей. Ну, так от у фільмі прозвучало, бо коли я займалася цими цифрами, ну, це опосередковано 6 мільйонів. Але скільки ніхто, знищені всі списки, хто з чого гинули і хвороби, і все. Але просто помер. Від чого помер? Від голоду, від хвороби, від чого помер? І в один в два роки, так? Так? Виходить, що 2 роки, і це ж взагалі неможливо. Це ж почалося від листопада 32-го, і, розумієте, до літа нічого ж не було. Так. А найстрашніше це була зима, як і у нас зараз. Що нас на коліна хочуть поставити? Відключити, щоб не могли не зварити поїсти, ні, щоб замерзли. Повторюється репресивна оця ситуація, яка була колись. 90 років пройшло. От на якраз ламі у нас 22-й, 23-й, це був 32-й, 33-й, і ми знову жахаємось, от люди, хто розуміє, аналізує, що це відбувається. Ми маємо встояти, ми маємо всі згуртуватися, ми маємо один одному допомагати. Як тоді допомагали? У кого був кусочок, чимось допомагали, бо до сусідів ходили, хтось якось. Оця людяність проявлялася, емпатичність українського народу. Бо я кажу, ви знаєте, ну, як у Ліни Костенко, я коли читаю цей вірш, ви знаєте, думаю, як вона таке написала? І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. І вона каже, що болить мені Україна, болить. А народні казочки, зайчик пустив лисичку в хатку, лисичка його і вигнала. І потім, поки не прийшов півник з косою. Це народна творчість, розумієте, яка каже, люди, будьте пильними, ви добрі. Але, мабуть, двері не всім треба відкривати і не всіх запрошувати до своєї господи. Треба бути хазяями у своїй державі. Звичайно. Ну, вже час у нас майже не залишається. Ось справді завтра такий буде захід, на який хотілося б, щоб люди прийшли. Я, пане Іване, від вас ще хотіла почути декілька слів. От що би вам хотілося зараз сказати українцям, так, ну і взагалі всім, хто нас побачить. І пані Олю, тоді вже від вас, мабуть, так, що з приводу завтрашнього дійства. Будь ласка. В суботу український народ вшановує загиблих жертв голодоморів. І у нас на привокзальній площі є там пам'ятний знак. О 10-й годині там збирається частина нашої громади, а також частина поїде до того величного пам'ятника, що на 9-му кілометрі. І будемо вшановувати наших пращурів, які загинули голодною смертю. І думати про те, що таке ніколи не повинно повторитися, і нам треба вистояти, зміцнювати, бути солідарними і все робити для того, щоб перемогти цього злого, клятого ворога. Ну, а ми напередодні, 26-го це буде саме ця дата, а ми 25-го о 16-й годині чекаємо всіх, хто не байдужий до цієї теми, хто хоче зустрітися, поділитися своїми думками на узвозі Крутогірному, телетеатр «Крутогірний 9». Хто ще не був, то раді будемо вас бачити на цьому заході. Ми граємо вистави, ми стоїмо, до нас приходять люди, ми спілкуємось, ми єднаємось і творчістю, і своєю, власне, позицією. Думаю, що ми один одного будемо підтримувати, ми вистоїмо. Дякую. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую за мужність і за терпіння, за ту силу, яка дає вам можливості робити дуже багато різних заходів, триматися і взагалі за ту волонтерську діяльність, якою ви теж займаєтеся і постійно це робили. Отож, я сподіваюся, що люди обов'язково приєднаються, ніколи не забудемо і будемо пам'ятати вічно. Зустрінемось за декілька хвилин.